Багато було покликаних, але мало вибраних. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященний Владико Йосифе, преподобні всечесні отці, дорогі браті-семінаристи, дорогі сини і доньки нашої церкви в різних куточках України і світу, які зараз моляться з нами при помощі цієї живої трансляції, дорогі наші діти, наші парафіяни, дорога українська громада, слава Ісусу Христу! Сьогодні Слово Божественного Євангелія змальовує нам Бога в образі Господаря, який кличе на вечерю. Бога, який приготував бенкет. Цікаво, що це євангельське слово начебто перегукується із образами старозавітніх пророків, які змальовували той довгожданий момент, коли буде повнота часів, коли Бог приготує людину і світ до того довгожданого моменту, коли на землю у тілі прийде Син Єдинородний від Отця, воплочений силою і діянням Святого Духа. Про цей момент, який готує для Всесвіту Бог Творець і Спаситель, автор листа до євреїв називає повнотою часів, коли сповнився час. Тоді Господь говорив до людини вже не через пророків, через сотворений світ, а через свого Сина Єдинородного, яким і віки сотворив. Цікаво, що пророчий образ бенкету, зокрема для семітської культури, мав дуже глибокий зміст. Ми в сучасному світі навіть не задумуємося, коли, з ким і що ми їмо. Тому так часто маємо проблеми з дієтою, з якістю харчування. Губиться зміст якогось такого цікавого старозавітнього жесту. Для члена вибраного народу споживати їжу з кимось означало не тільки синхронно наповняти свій шлунок. Споживати бенкет, разом вечеряти означало обмінюватися життям. Більше того, означало приймати те, що не тільки є на столі, але в серці Господаря. Той, хто ділився бенкетом, ділився собою. Не тільки тим, що має, а тим, чим є, чим живе. Пригадаємо собі той випадок, коли Христос споживав страву разом з грішниками, митарями, як фарисеї злилися на нього. Тому що, споживаючи страву з грішниками, Христос начебто ставав співучасником їхнього гріха і злочину. Але малюючи образ Бога, який готує месіанський бенкет для людства, пророки говорили б, що Бог буде ділитися своєю святістю, своєю радістю, своїм життям з людиною. Тільки собі уявіть покликання людини. Бог нас сотворив для того, щоб ми засіли з ним у вічності у бенкеті його царства, його радості, його слави. Бенкеті, якому не буде кінця. Той бенкет царства, на який кличе нас Господь Бог, це є божественна літургія. Трапеза Божого Слова, а відтак тіла і крові нашого Спасителя. Ми знаємо, що той, хто готує євхаристійне богослужіння, той, хто головним є його служителем, це є сам Син Божий. Тому ми звемо
цей бенкет Небесного Царства тут на землі службою Божою. Але цікаво, що такий бенкет повноти часів по-різному сприймається тими, кого запрошує цей небесний, таїнственний, дивний господар. Запрошені починають відмовлятися. Той каже, я купив поле, не можу прийти. Мудрий читач скаже, а чи ж хто-небудь купує поле перед тим, ніж його побачив? Хтось каже, ну, я купив воли, не можу прийти, мушу їх випробувати. Але чи ж мудрий селянин купує вола, якого він перед тим не випробував? А третій каже, я одружився і не можу прийти. Ну, молоді люди скажуть, що молода родина завжди шукає доброго товариства, такого, який доцінить гідність подружжя. Запросить до себе тих, хто недавно пережив радість створення нової землі, нової сім'ї, нової родини. Отож, люди відмовляються таким чином, не розуміючи величі, цінності того запрошення. Людина не розуміє повноти часів, не розуміє того моменту неповторного, який більше ніколи не повториться. Людина є часом негідною того запрошення, яке звертає до неї Небесний Отець, бо так занурена у свої земні справи, що її горизонти є надто обмежені. Поглинута земним не відчуває повноти Небесного, яка відкривається для тебе і для мене, брате і сестро. Тому завершується ця притча дуже глибоким словом. Багато бо покликаних, але мало вибраних. Цим Євангелієм Лука хоче сказати, що Небесний Отець запрошує усіх людей на свій бенкет царства. Він хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Тому усі є покликані, без виключення. Чи ти багатий, чи вбогий, чи вчений, чи невчений. Ти є людина, друг, приятель Божий, син і донька, яку запрошує Небесний Отець для зготовану ним для тебе цій таїнственної вечері бенкету Небесного Царства. Але мало є вибраних. Вибраним стає той, хто приймає запрошення. Не нехтуй на його, відчувай його цінність. Вибраним стає той, хто розуміє, відчуває повноту часів, яку приготував для людства, для нас, наш Бог, Господь і Спаситель. Ця неділя, яку ми сьогодні святкуємо, називається неділею праотців, яка безпосередньо нам звіщає, що ось час приготування до Різдва завершується. Час посту передріздвяного доходить до свого вінця. Але ставить перед нами глибоке запитання, чи ми є готові? Наскільки ми є готові до участі в цьому бенкеті Небесного Царства, який Небесний Отець на честь свого Сина приготував? Сьогодні поставимо собі запитання, чи ми є покликані? Чи ми є вибрані? Коли ми готуємося до Різдва, так багато різних ідей є у наших серцях і в умах. Що треба зробити, щоб приготуватись до Різдва? Хтось каже, календар поміняти. І, може, має рацію. Хтось каже, треба вечерю приготувати.
і має рацію. Але і одне, і друге є невистачальне. Для того, щоб приготуватись до Різдва, сьогодні нас Христова Церква запрошує перейняти ту силу віри, яка праотців Старого Заповіту зробила носіями вістки про наближення Божого запрошення людині. Сьогодні ми згадуємо Авраама, батька у вірі, усіх віруючих людей і всіх тих старозавітніх великих мужів, які вірою, каже нам текст послання до євреїв, перемогли царство, затулили пащі левам. Ті, кого світ був негідний, скиталися по горах, печерах земних. Але усі вони, які своєю вірою наближали повноту часів, не бачили. Не могли бачити тої повноти, до якої запрошені ми з вами. Отож, сьогодні, переймаючи оцю поставу очікування, Христова Церква просить нас приготувати до Різдва Христового не так якісь зовнішні елементи людських звичаїв чи способів людських святкувань, а свій внутрішній особистий світ, своє серце, свою душу. Сьогодні просить Боже Слово кожного з нас: стань вибраним, не тільки покликаним. Приготуйся до Різдва Христового святою таїнством сповіді. Стань причасником тої божественної трапези тіла і крові Спасителя, яку для тебе сьогодні зготував твій Небесний Отець. Не шукай відмови. Не дай себе зловити тим земним ділам, справам, різним нашим клопотам. Стань вільним для Бога. Постав це унікальне свято, цю унікальну подію на перше місце у твоєму житті. Сьогодні Христос запрошує нас усіх з гідним приготуванням свого Різдва стати учасниками небесної радості, до якої сьогодні Він нас кличе. Святкувати Різдво під час війни нелегко і непросто. Багато хто запитує, а чи взагалі можна щонебудь святкувати під час війни? Чи можна радіти, коли весь народ плаче? Сьогодні ми чуємо добру новину з Божого Слова. Не людина готує Різдво, але Господь Бог, Небесний Отець. Не бійся прийняти запрошення. Не бійся радіти. Не бійся стати причасником небесного бенкету царства. Того бенкету, який для тебе в різдвяну ніч відкриє наш Господь і Спаситель. Багато покликаних, але мало вибраних. Амінь. Слава Ісусу Христу!